26 вересня о 15:30 до Смілянської служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу, що виникла у одноповерховій безгосподарній будівлі у провулку Комарова в Смілянському районі в селі Балаклея. Вогнеборці, які прибули на виклик, встановили, що горить покрівля по всій площі. Пожежу було локалізовано о 16:05, а за 20 хвилин ліквідовано. Травмованих та загиблих немає. Рятувальники не допустили поширення полум'я на поруч розташований житловий будинок. До гасіння залучалися 4 чоловіки особового складу 12-ї державної пожежно-рятувальної частини управління ДСНС України в Черкаській області та 2 чоловіка місцевої пожежної команди Смілянського лісництва. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем.